Так, друзі, ну що, ми з Давідіком їдемо на площу, не в церкві цього року, але будуть святити пасочки. Наш батюшка буде на площі. Ну, зараз подивимося, багато буде людей чи ні. В общем, отака у нас корзиночка. Ми пішли. Дерева цвітуть, все гарно. Все, з Богом йдемо. Так, ну що, ми йдемо. Люди потрошки збираються. Ну я щось не пойму, чи внутрі там буде, чи що. Я думаю, на вулиці. Так. Ну все, покажемо ще вам пізніше. Так. Зайшли ми всередину. Яєчка розписне. Вон ми з корзиночкою. Так, Давид. Яєчки. А ну, Давид, шукай своє яєчко. Єсть то чи нема тоє? Наші яєчки єсть то чи нема? То должны ж бути. Ті, що я розмальовувала, пам'ятаєш чи ні? Та ми ж їх для цього ще розмальовували. Де ж наші яйця? Ви то виділи від школи? Так, від школи. Так, сидять, стоять. Ну, зараз подивимось. Чекаємо. Так, он батюшка вийшов. Зараз ми проведемо невеличкий молебень, а потім приступимо до самого свячення пасок. Хочу покажу їй. О, ку-ку. Все, посвятили пасочки. Давай, біжи. Високо, так є тут сразу. Чекаємо, тримайся. Молодець.